До нас доєднується Андрій Осадчук, партія «Голос», юрист. Пане Андрію, радий вас чути, радий вас бачити. Навзаєм, вітаю. Скажіть, будь ласка, сьогоднішній день ознаменувався переговорами у Стамбулі. Ви про ці переговори вже, очевидно, знаєте і бачили ті заяви, які лунали з боку російської і української сторони. Хотілося почути вашу оцінку. Давайте так, спробуємо відділити політичні оцінки від державницьких, від державницької позиції. Ви знаєте, я думаю, тут треба спробувати відділити емоції від прагматичного підходу. Бо війна – це все-таки дуже така емоційна штука, і емоції всіх нас переповнюють. Але треба намагатися все-таки на переговорний процес дивитися з максимально холодною головою, бо на відміну від варварів в Москві, ми все-таки хочемо рятувати кожне українське життя, ми хочемо берегти наші міста і села, ми хочемо вберегти, не знаю, Одесу, Львів, Київ від долі Маріуполя. Тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб знаходити вихід із цієї ситуації. Для мене очевидно, що нам складно розраховувати на там, спалення Кремля в стилі середньовічних воєн чи там, воєн Другої світової війни. Очевидно, що ця війна закінчиться якоюсь угодою. І критично важливо, якою і коли вона буде. Я думаю, головне зараз для всіх чітко розуміти, що тональність агресора дуже сильно помінялася. Якщо там місяць тому вони хотіли за три дні марширувати Хрещатиком і перетворити Україну на ще одну депресивну область Російської Федерації, то зараз ми бачимо, що переговорники вже дуже стримано в себе поводять і використовують вже зовсім іншу лексику. Те, що сьогодні озвучувала українська делегація, я думаю, на це треба дивитися перш за все як на інструменти дипломатії, як на інструменти політичного діалогу. Я думаю, ніщо з того, що було сьогодні озвучено, фактично поки що не має шансів на те, щоб стати остаточною угодою, бо ми з вами розуміємо, що Владимир Путін все ще знаходиться в маніакальному бажанні досягти якихось результатів, хоча українська армія вже йому зламала челюсть, причому так конкретно. Але їхні заяви про так зване зменшення воєнної активності на Київщині і Чернігові, те, що вони заявили, ну це не вони знижують активність, це українська армія і самооборона знизила їх активність, ми це з вами розуміємо. Але менш з тим, війна продовжується, і я думаю, що переговорний процес, він буде йти паралельно з дипломатичним процесом, так само, як з процесом розширення міжнародних санкцій і економічних санкцій. Для мене зараз критично, насправді, навіть не те, яким чином іде цей діалог, а як те, як він сприймається на Заході. Бо зараз однаково важливі два процеси. Це успіхи української армії, української самооборони на фронті по знищенню загарбників і розширення економічного тиску на Російську Федерацію, яка, втрачаючи економічні можливості, власне, втрачає можливість далі вести війну. Тобто я би дуже не хотів, щоб російська агентура і друзі Кремля, яких, як ми розуміємо, і останніми тижнями побачили багато за кордоном, щоб вони це не використали як аргумент для того, щоб зм'якшувати позицію щодо санкцій і вести взагалі риторику про можливе згортання санкцій. Тому це дуже багаторівнева проблема, її не можна дуже так в чорно-білому світлі розглядати. Я би просто всіх закликав до того, що зараз важливо продовжувати кожному робити свою роботу. Путін програє, він програє в військовому плані, він програє економічно, він програє політично. Я думаю, він все більше вже боїться не так якихось товаришів з НАТО, як, напевно, свого оточення і людей в Росії. Бо будь-який російський цар, який програє війну, особливо велику війну, зазвичай довго не лишається на своєму троні. Тому він, звичайно, зараз ще більше буде нервувати, і я думаю, ми зіткнемося з ескалацію на фронті. Але так само, ведучи переговори з Росією, ми всі маємо пам'ятати історичний досвід останніх десятиліть. Ми маємо пам'ятати чеченські війни, ми маємо пам'ятати договір в Хасавюрті, який колись чеченцям здавався припиненням війни, а насправді був передишкою для Російської Федерації, яка повернулася і фактично знищила Чечню.
Тому ми маємо дуже комплексно дивитися на всі ці проблеми. Саме головне, що ми перемагаємо, і це очевидно вже для всього світу, саме головне, що ворог кардинально міняє тональність свою публічну. Ми так само, саме головне, бачимо, що ворог потроху відходить від Києва. Тому давайте будемо зосереджені на тому, щоб кожен продовжував робити свою роботу, допомагати один одному, допомагати українській армії. І так ми швидше приблизимо нашу перемогу. Пане Андрію, дивіться, тут є кілька позицій, які би я з вами хотів обговорити. Перше, от ви сказали про лексику переговорників, яка помінялася, мається на увазі лексика російських переговорників. Але ми начувані про фразу Путіна, яку процитував Financial Times, яку сказав він одному із переговорників, довірених осіб на цих переговорах, Роману Абрамовичу: «Я вас унічтожу». Передайте їм, що я їх унічтожу. Тобто, як корелюється лексика, яку зараз яку транслюють переговорники, із тим меседжем головним, який каже цар, від якого все залежить? Наскільки можна вірити тій лексиці, наскільки зараз можна вірити тій лексиці, яку демонструють переговорники з боку Росії? Якщо цар каже: «Я вас унічтожу». Ну, по-перше, ні ви, ні я, ні Financial Times не знає, що там хто кому насправді говорив. Але я не сумніваюся, що Владимир Путін починав цю війну для того, щоб знищити Україну. Я не сумніваюся, що він все ще хоче це зробити. Я не сумніваюся, що йому дуже боляче сприймати ту інформацію, яку йому, я сподіваюся, доносять. Бо наївно думати, що він не знає, що відбувається на фронті. Він дуже добре проінформований, я думаю, про ті колосальні втрати, які понесла російська армія в Україні. І це, звичайно, його вводить в стан скаженого пса. Тому, можна допустити, що він міг казати такі слова одному відомому російському олігарху. Ще раз, те, що відбувається за кулісами, те, що відбувається публічно, це завжди різні речі. Дипломатія і справжня політична кухня, вони завжди відрізняються. Але ми ж пам'ятаємо з вами, що ми чули публічно від всіх російських представників місяць тому, і що ми чуємо зараз. Тому з цієї позиції ми чітко бачимо, що тон міняється. Відповідно, російські переговорники просто так нічого не роблять. Вони шукають шляхи відходу. Ще раз, зрозуміло, що це не означає перелому глобального в військовому протистоянні. Це не означає, що сьогодні, завтра, післязавтра вони припинять бомбардування українських міст і сіл, стратегічних об'єктів і так далі. Війна продовжується. Але тон їх міняється, тому що вони, очевидно, програють. А є ще один маленький нюанс, теж важливий, на мене, про який варто говорити в цій історії, про яку ми зараз обговорюємо, про ці пропозиції України з приводу мирного урегулювання цієї ситуації. Ми розуміємо прекрасно, що будь-яка війна закінчується за столом переговорів. І що таке компроміс? Компроміс – це коли дві сторони незадоволені, власне, тим рішенням, які були прийняті. Але от сьогодні Україна запропонувала нову систему гарантування безпеки власної, і серед гарантів цієї безпеки є члени Радбезу ООН, всі, хто туди входить, в тому числі і Росія, є Штати, Франція, Туреччина, Німеччина, Канада, Італія, Ізраїль. От з цього списку, який я щойно назвав, як мінімум можна вважати нашими безпосередніми великими партнерами і друзями, які нам однозначно підставлять плече, а не ногу, це Сполучені Штати, Канада, Туреччина ще. А от щодо Франції, Німеччини, там, Ізраїлю і Італії є великі сумніви. Тому що там дуже велика працює проросійське лобі, яке сьогодні демонструє всю свою можливість впливати політично, в тому числі, на рішення влади, яку вони фактично щодо України і демонструють. Як тоді бути взагалі з цим всім? Я би просив не поспішати. Українська сторона озвучила конструкцію. Тут не треба аналізувати окремо кожну країну, кожне прізвище, як там і що є. Ми озвучили конструкцію, і в мене є великі сумніви, що взагалі Путін на це буде погоджуватися взагалі на цю конструкцію. Ще раз, ми маємо розуміти, що будь-який договір, який Путін буде підписувати з Зеленським зараз, будь-який, це програш для Путіна. Бо ще раз, місяць тому він хотів йти парадом по Хрещатику, а за його планом і Зеленський, і уряд, і Верховна Рада вже мали десь розбігтися або здаватися йому.
Тобто сам факт обговорення угоди між Путіним і Україною, який буде підписувати Зеленський, ратифікувати Верховна Рада, це вже програш Путіна. Ми пропонуємо альтернативу 5 статті НАТО. Ми розуміємо, наскільки складно йде процес в НАТО. Ми розуміємо, що складність є не тільки в країнах, які ви назвали. Ну, давайте казати про Угорщину, яка є ще більшою проблемою зараз для України, чим Франція, яку ви згадали. Тому зараз Україна намагається вибудувати нову архітектуру безпеки, навіть не просто для себе, а, напевно, і європейської, і світової безпеки. Бо ми фактично пропонуємо новий військовий союз навколо України. Це взагалі є певною мірою революція міжнародного права і революція взагалі безпекових домовленостей у світі. Хто і як буде в цій конструкції, поки що, я думаю, ніхто не знає, бо буде дуже складний переговорний процес із кожною країною гарантом, яка зголоситься брати участь в такому проекті. Зараз головне, що ми озвучили концепцію. А щодо ще ролі нашої переговорної групи, я хотів, щоб глядачі знали, власне, мою думку. Я навряд чи можу поручитися за кожного, хто був сьогодні за столом з українського боку, але я особисто дуже добре знаю Рустема Умерова, я непогано знаю Олексія Резнікова, нашого міністра оборони. Я знаю, що це дуже патріотичні люди, це дуже грамотні люди, які будуть добиватися вигідних умов однозначно відповідно до національних і стратегічних інтересів України. Тому давайте бажати їм успіху в цій тяжкій дипломатичній роботі, яку вони ведуть. Конструкція, яку вони пропонують, виглядає дуже революційно. Переговорний процес буде надзвичайно складний і з нашими союзниками, і з нашими ворогами, а нам всім далі робити свою роботу. Протистояння з Росією продовжується, війна продовжується. Пане Андрію, ну ми прекрасно розуміємо, що Росія вміє грати багатоходовки, ви це знаєте теж дуже добре як політик, і грати вдовгу багатоходовки. От скажіть, будь ласка, ми сьогодні, суспільство наше, політичний істеблішмент країни готовий до гри вдовгу з Росією? Чи ми тільки вчимося грати вдовгу? Вся українська держава ще надто молода, і наші інституції надто молоді, і ми вчимося. Тут немає сумніву в цьому. Я не дарма згадав Хасавюрт як місце укладання першої угоди Росії і Чечні після першої чеченської війни, яку Росія програла, як приклад того, як Росія повертає. Тому, коли я кажу про складнощі дипломатичного процесу, я кажу про те, що критично важливо, якою буде угода, які будуть умови, як вона буде впливати чи не впливати на санкції, які зараз накладені на Російську Федерацію, що буде з репараціями і компенсаціями України. Тому що одна справа, що ми маємо зберегти своїх людей, зберегти свої міста, але інша справа, що ми маємо відбудувати країну. Якщо не помиляюся, прем'єр-міністр Шмигаль вже озвучив суму ледь не в трильйон доларів прямих і опосередкованих втрат України від війни. Це величезні кошти. Тому я хочу розуміти, яким чином укладання будь-якої угоди з Російською Федерацією відобразиться на механізмі відбудови України, для чого треба величезні кошти і час. Тому це все надзвичайно комплексна і багатоходова конструкція, яку треба дуже уважно вивчати і уважно затверджувати. Те, що Росія має залишатися під максимальним тиском і стримуючими інструментами міжнародного співтовариства, немає жодного сумніву. Найгіршим варіантом буде, якщо ми просто дамо їм передишку. Ми, я маю на увазі, і Україна, і цивілізований світ. За будь-яких обставин не можна, щоб ситуація розвивалася таким чином, що після фактичної поразки в Україні вони отримують час на перегрупування, на роботу над помилками і повернуться до нас з новою війною. Це є абсолютно неприйнятно. Але я знаю, що це всі розуміють, як мінімум з української сторони. Тому всі ці моменти беруться до уваги. І я сподіваюся, що вони будуть всі враховані в остаточних форматах домовленостей, про які ще дуже рано говорити ще раз. Так, сьогодні були переговори, але дуже рано говорити про те, що взагалі будь-які домовленості існують. Війна продовжується, нам треба продовжувати знищувати окупанта на нашій землі.
І останнє запитання, яке стосується співпраці із нашими партнерами. От сьогодні наші партнери побачили перші там десь які, знаєте, маячки, як ситуація можна вирішити. І існує ризик, що багато із них зараз поставлять на паузу, наприклад, запровадження санкцій щодо Росії. Ну, дивіться ж, вони ж намагаються домовитися, ніби ж процес пішов, з мертвої точки зрушився. Як сьогодні ми маємо працювати, щоб ці санкції продовжувалися, щоб ці санкції запроваджувалися далі, щоб у партнерів тих самих німців, французів, італійців не виникало спокуси сказати, ну окей, все нормально, давайте шариками і оркестром зараз повернемося в Москву і почнемо знову вести бізнес? Ми з вами вже про це щойно згадували, що всі зараз розуміють, що з багатьма нашими партнерами, а особливо з певними політичними колами в деяких країнах, дійсно є великі проблеми щодо їхніх сентиментів до Російської Федерації, або і просто до заробітку, який завжди був важливий, власне, у всіх країнах світу. Ті переговори, які зараз тривають, вони жодним чином не повинні впливати на ті успіхи, які українська дипломатія досягла в розгортанні санкцій. Всі мають щоденно продовжувати ту роботу, яку ми щоденно ведемо. Я вам наведу один простий приклад. Два дні тому міністр закордонних справ Великобританії заявила про те, що підставою для можливого зняття санкцій з Російської Федерації може бути припинення вогню або відведення російських військ. Це фактично і дослівна цитата. Я особисто це сприйняв абсолютно негативно, і я знаю, що величезна кількість українських дипломатів, українських політиків і наших союзників миттєво відреагували на цю позицію міністра закордонних справ Великобританії, далеко не останньої людини. І сьогодні вже, тобто два дні лише минуло, прем'єр-міністр Борис Джонсон виступив з дуже чіткою позицією про те, що ні припинення вогню, ні укладання угоди з Російською Федерацією, ні відведення військ не є достатньою підставою для зняття санкцій. Тобто він відреагував саме на українську позицію про те, що мають бути покарані злочинці за військові злочини, має бути вирішення питання відшкодування збитків України, і тільки після цього ми можемо говорити про зміну формату стосунків Російської Федерації з Західним світом. Тобто це вам простий приклад із життя, яким чином все-таки вдається коригувати позицію багатьох західних лідерів. Але ще раз, ризики зберігаються, дипломатичний фронт не менш складний, ніж військовий, але наразі, я запевняю, ми дуже непогано працюємо кругом, і ми дуже непогані результати отримуємо кругом. Ще раз, ми всі маємо розуміти, що Україна рухається поки що траєкторією перемоги. Дякую, пане Андрію. Спасибі величезне за ваші коментарі, за вашу оцінку. Ви як юрист, як політик, як бізнесмен, як, не знаю, по багатьом аспектам пройшлися. Це дуже корисно для... Бізнесменом я ніколи не був. Ви як політик, так, дійсно... Ну, просто ви дали загальну велику картину, яка розуміє, як юристи, ви, ну, це досить корисно мати таку об'ємну картинку і політичну, і юридичну. От, дякую вам за участь у програмі, пане Андрію. З нами був Андрій Осадчук, представник партії «Голос». Гарного вам вечора.